Чому ресторани народних депутатів у час карантину працюють, а власники малого середнього бізнесу пішли на карантин? Власне, це головне питання, яке нині задають підприємці. Вимагаємо переглянути велюровий карантин. З такими гаслами до стін Офісу президента України прийшли власники ресторанів Києва. Зі собою прихопили кілька дерев'яних столиків та їжу. Таким пікніком власники малого та середнього бізнесу звертали увагу глави держави на несправедливість виконання вимог карантину. Сюди ми доставили їжу, кожен охочий може її придбати, а виручені гроші підуть на благодійність. Ми зробимо все, аби влада нас почула. Потрібно працювати з обмеженнями, такі як літня тераса, але потрібно працювати. Київських рестораторів підтримують і у Львові. Тут також відчувають обмеження у карантині. Львівський підприємець Андрій Дзюбан після закриття трьох своїх ресторанів змушений був 270 осіб відправити у відпустку. Нині у його закладах працюють лише 30 людей, і це тільки на доставку. В принципі, багато таких яток, як отут ми бачимо, кава to go, вона ж могла працювати. Їх закрили, в той же час Макдональдсу можна. Макдональдс може торгувати через віконце, а інакше ресторани не можуть. Велюр в Києві може працювати, приймати гостей, а всі решта не можуть. Власне, от така відбірковість, вона викликає найбільше питань. Після хвилі обурення власників малого та середнього бізнесу нардеп Микола Тищенко заявив, що готовий платити штрафи і надсилати безкоштовну їжу медикам. Такі заяви члена «Слуги народу» – це відверта маніпуляція, впевнений керівник міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони намагаються нам дурити голову протягом років. Тищенко розуміє, що його зловили на гарячому, і він зараз спробує зробити якийсь медіахід, щоб відволікти увагу від цього. Але ж таких Тищенків, «Слузі народу», він ж не один. Таких Тищенків їх ж сотні і сотні. Тим часом на порушення карантину в ресторані Тищенка, Велюр, а також інших закладах нарешті відреагували у Нацполіції. Виноградний хутір, Моншер, Велюр, Фабіус. Всі ці ресторани порушили, на наш погляд, вимоги карантину. Має місце адміністративні протоколи. Вважаю, що суди нас підтримують в цьому. Зараз всі ці заклади зачинені. На думку ж учасників акції біля Офісу президента, відкриття літніх терас при кав'ярнях може зберегти близько 200 тисяч робочих місць в Україні. Назар Мілінєвич, Іван Мазуренко, «Правда наживо». Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.